Параграф 15. Горіння. Повторюваність і взаємозв'язок явищ у природі. Горіння. Як ви дізналися з попереднього параграфа, виділення світла і тепла є ознакою багатьох хімічних явищ. Реакції з такими ознаками називаються горінням. Горіння є поширеним хімічним явищем, яке людина здавна використовує з користю для себе. Горіння це хімічне явище, ознакою якого є виділення світла і тепла. Умови горіння. Найпоширенішим є горіння речовин у кисні, що входить до складу повітря. Кожна речовина характеризується певною температурою займання, так називають температуру, за якою починається горіння. Щоб загорівся метан у газовій плиті, достатньо навіть іскри або запаленого сірника. А щоб досягти температури займання кам'яного вугілля, його потрібно нагрівати значно довше. Для того, щоб відбулося горіння, необхідні дві умови: це створення температури, що вища від температури займання речовини і вільний доступ повітря. Виконаємо дослід. Запалимо дві приблизно однакові стеаринові свічки, стеарин органічна речовина. Одну накриємо сляним ковпаком чи великим хімічним стаканом, іншу залишимо без змін. Свічка під ковпаком похарить деякий час і згасне, тоді як друга продовжуватиме горіти. Цим дослідом ми перевірили обидві умови горіння. Другій свічці не обмежували доступ кисню, тоді як для першої ковпак припинив надходження повітря, а разом із ним і кисню. Доки свічка горіла під ковпаком, від неї в усі боки поширювалося світло. Доторкнувшись до ковпака рукою, відчуємо тепло. Тепер, коли ми з'ясували умови горіння, легко визначитися з іншим питанням, як припинити горіння. Безумовно, слід зважити на зазначені умови, тільки діяти навпаки. Треба припинити доступ повітря і створити температуру нижчу за температуру займання. Горіння на службі людини. Людина ознайомилася з горінням уперше в природних умовах. У ті далекі часи вона його боялася і чекала. Боялася, бо від блискавок виникали пожежі, а чекала, тому що багаття дарувала тепло і світло, дозволяла приготувати страви, відлякувала хижаків. Минуло багато часу, перш ніж людина навчилася не лише підтримувати вогонь, а й освоїла його штучне добування, тобто навчилася не залежати від природи, а самостійно здійснювати хімічне явище горіння. Нині це явище приносить людині велику користь завдяки горінню виробляють електроенергію, готують страви, освітлюють приміщення, обігрівають оселі, приводять у рух автомобілі. Видобувають метали, виготовляють скло. Повторюваність і взаємозв'язок явищ. Явищем властива повторюваність. День чергується з ніччю. Щороку повторюються пори року. Після літа наступає саме осінь, а не якась інша пора року. У природі біологічні, фізичні та хімічні явища тісно пов'язані між собою. Вам відомо, що без хімічних явищ не відбуваються біологічні, адже з речовин, якими живляться рослини і тварини, у їх тілах утворюються нові речовини, властиві їх організмам. Утворення в зелених рослинах органічних речовин з неорганічних поєднує хімічне поява нової речовини, біологічне рослина росте і фізичне світлове явище. Ми не помилимося, якщо скажемо, що фізичні явища пов'язані з хімічними. Зв'язок фізичних і хімічних явищ взаємний. Приклади зв'язку фізичних і хімічних явищ молекули постійно рухаються. Щоб відбулося хімічне явище, речовини часто нагрівають, освітлюють, подрібнюють, стискують, розчиняють. Вибухи речовин супроводжуються звуковим явищем, а горіння світловим і тепловим. Є така професія пожежник, це професія фізично дужих, рішучих та кмітливих чоловіків. Коли в охопленому полум'ям будинку перебувають люди, треба миттєво приймати правильне рішення, щоб їх урятувати. Тому цю професію обирають мужні, сильні духом люди. Легко багаття запалити та важко загасити. І це справді так: скільки лісів знищив безжальний вогонь, скільки тварин загинуло в ньому. Гинуть у вогні і люди. Пожежі виникають переважно через недбалість людей. Не забувайте про це ніколи. Будьте пильними і обачними з таким хімічним явищем, як горіння. Пам'ятайте і виконуйте відомі вам правила поведінки з вогнем.